вусики, мій хрумтенький морквусику. Сьогодні я розповім тобі казку, яку почула від подружки Лисички. Ця історія сталася дуже давно з її пра-пра-пра-лисицею. Але спочатку спробуй розгадати мою загадку. Воно гріє дужче за сонечко, має початок, але не має кінця. А ще вміє створювати справжні дива. Знаєш, що це? Думаю, ти точно здогадаєшся після моєї казки. Приготуй своє вушка. Це сталося в одному пухнастому лісі. В доглянутій нірці жила хоробра лисичка Лапка зі своїм лисенятком Руденьким. У них була чудова домівка, завжди чисто та пахло випічкою. Матуся Лапка про все дбала, а малий Руденький всюди за нею бігав хвостиком. Одного разу Лапка з сином пішли до лісу шукати дикі ягоди на смачні мамині пироги. У минулому лисичка була найкраща мисливиця зі свого роду. Вона швидко змогла унюхати щось смачненьке. Може, це суниця? Руденький її найбільш любив. Лисичка взяла слід і так захопилась, що не помітила, як забігла далеко в ліс. «Руденький, треба вертатись», – сказала Лапка синочку, який мав бігти, як завжди, за нею хвостиком. Обернулась, а позаду нікого не було. Побігла лисичка швидко додому, а лисенятка й там нема. Вперше в житті хоробра матуся лисичка так сильно злякалась, аж кінчик хвоста побелів. Але плакати було ніколи. Лапка зібралася силами і відправилась на пошуки малюка. Вона бігла лісом, як буря неслась. Бачить, її сусід вовк Іклик на галявині засмагає. «Привіт, Ікли! Чи не бачив ти моє лисеня?» «Ні, не бачив», – відповів Іклик. Побігла далі, аж тут за горою заєць скок з малятами на майданчику гуляє. Запитала у нього, але він відповів, що не зустрічав Руденького. «І ми не бачили», – відгукнулась малята-зайчата. Запитувала лисиця й оленя, і ведмедя, і багатьох інших звірів у їх пухнастому лісі. Дивиться Лапка, йде лісом якийсь незнайомий лось. «Пане лосю, чи не зустрічали ви маленьке лисеня?» – спитала лисичка. Лось жуйку свою пожував і відповів. «Я ще тут нікого не знаю. А як він виглядає?» «Ой, та це таке гарненьке лисенятко. Має носик миленький, гостренький. Оченята кругленькі на мистинки. Хутро руде, шовкове, блискуче. Хвостик розкішний, пухнастий». «Ні, не бачив такого», – сказав лось. Лисиця вже встигла засмутитись, але лось продовжив. «Зустрів я коло сосен якусь небачену тваринку. Очі в неї сумні та чорні, вуха звисають, брудне якесь, а хвіст весь у соснових голках. І воно не те, що бруде, а скоріше сіре. Може, у неї спитай?» Закричала від щастя лисиця. «Та це ж мій Руденький, серцем відчуваю!» «Та невже!» – здивувався лось. «Але ж ти казала, що твій синочок красень!» «Красень!» – вигукнула лисиця. «Це ж усім відомо, що для кожної мами її дитина найгарніша у світі. А без маминої турботи і лосі марніють». Зрозумів, що мала на увазі матуся Лапка? Що для мам їхні діти найкращі. Бо матусі їх люблять понад усе, а діти від такої любові справді стають найгарнішими та найрозумнішими. Побігла швидесенько Лапка до сосен. Бачить, стоїть її Руденький, чекає, з камінчиків замок будує. Вона його схопила міцно в обійми, розцілувала своє найгарніше лисеня та понесла в лапках додому.
а дома руденький знову став красивий та веселий. Тільки от у матусі лисички так і залишився кінчик хвоста білим, на згадку про те, що навіть найхоробрішим матусям є чого боятись. Морквусику, ну що, здогадався, яка відповідь на загадку? Що тепліше за сонце? Немає кінця і здатне творити справжні дива. Так, це материнська любов. А тобі вже теж час піти пацьомати свою матусю. Цьомки-бомки!